і про нашу кропітку щоденну роботу щодо таких певних санкцій проти нафтопереробної галузі Російської Федерації, зокрема, ще мінус один НПЗ. Цієї ночі ударні безпілотники атакували підприємство у місті Слов'янськ на Кубані, що у Краснодарському краї Російської Федерації. Окупанти, як завжди, у притуманному їм стилі заявили, що дрони дійсно летіли, але вони усі нейтралізовані. Хоча на відео явно видно, що камікадзе таки досягли своєї цілі, ну а місцеві чули гучні вибухи. Ну, також на території нафтопереробного заводу зайнялася, як свідчення всіх цих подій, пожежа.